спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Ми на уроках історії почали вивчати про князів. І виявилося, що я вже багато чого знаю про них з наших легенд. Легенди не тільки цікаві, а й корисні. Допомагають у навчанні. А який саме? Той, що під стінами? Князь Володимир Святославович. Візантійська красуня Анна не проти стати моєю дружиною, але її брат Василь ІІ сказав, що моя кандидатура йому не підходить. Доведеться забрати візантійський Херсонес і довести, що ваша кандидатура найкраща. Але такі міцні стіни ми тараном не розіб'ємо. Є одна ідея. Нехай усі вояки носять землю під мур. Не можемо пройти крізь стіни, пройдемо над ними. До чого додумались? Ще трохи і зайдуть у місто. Тоді нам гаплик. Є одна ідея. Княже військо вдень працює, а вночі спить. А ми спатимемо вдень, а вночі будемо працювати. Так мешканці Херсонесу перехитрили русів. Вони пробили мур під насипом і вночі забирали землю з нього в місто. Військо Володимира насипало і насипало ґрунт, а насип ніяк не збільшувалась. От халепа. Працюємо, а результату нуль. Воєводи, готуйте війська. Завтра починаємо штурм воріт. Завтра буде битва. Прольється багато крові. Херсонес програє її, бо у нас менше війська. Хай краще князь без бою візьме місто. От і маєш. Воду перекрили. Тепер ми і 2 днів облоги не витримаємо. Що ж, готуємо хліб, сіль і відкриваємо ворота. Мене звати Анастасій. Це я вам стрілу із запискою послав. І що ти просиш за це? Пропоную прийняти християнство. Тоді Русь Україна буде мила Господу і стане сильнішою. У нас вже багато християн. І я також хочу прийняти цю правдиву віру. Похід князя Володимира відбувся у 988 році. Тоді князь і прийняв хрещення й одружився з Анною. Зараз на місці його хрещення стоїть церква святого Володимира. От вам і легенда, і урок з історії. Правда, класно так навчатися. Бувайте!